Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про квартирник для молоді міста та області, який відбудеться у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця департаменту операційної діяльності Дніпропетровського обласного молодіжного центру Марія Бушанська. Вітаю вас. Вітаю. Пані Марія, що ж таке квартирник? Розкажіть, може хто не знає, і з якою метою він організовується в Дніпрі? Ну, квартирник – це такий, як невеликий концерт, формат невеликого концерту. Як в нашому випадку, на нього ми збираємо виконавців, які виконують свої пісні або кавери. І також в нас присутні читці. Вони можуть зачитувати як свої вірші, прозу, так і інших авторів. Метою цього заходу є популяризація української культури, першочергово. По-друге, це розвиток національної свідомості молоді, бо ну, наша цільова аудиторія в основному молодь 14-35 років. Також це зменшення стресу, покращення психоемоційного стану, оскільки в умовах повномасштабного вторгнення стресу, на жаль, дуже багато. Ну і наш захід, як сприяє, як музикотерапія працює, розслабляє. І в цілому квартирник – це захід. Чим він особливий? Він має таку, як затишну, домашню, сімейну атмосферу. Ти приходиш на нього і відчуваєш, що ти наче в колі друзів, хоча навколо там, може, більшість будуть незнайомі тобі. Дійсно, таке зібрання творчих людей, так, яке дарує емоції, так, таке миротворення іншим. А хто виступає організатором такого квартирнику і хто братиме в ньому участь? Організатором виступає ініціативна молодь Дніпропетровського обласного молодіжного центру. В нас проходив воркшоп «Лови і реалізовуй свої ідеї». На ньому як молодь ділилася на групки і придумувала, що ж вона б хотіла реалізувати, яку б свою ініціативу зробити. Була групка, яка хотіла реалізувати квартирник. І я людина, яка дуже цим надихається і дуже люблю музику, дуже люблю творчість. Я сказала, що запропонувала їм, давайте зберемося, разом це все зробимо. І так ми почали організовувати. Минулий квартирник, в нас цього їх буде два, поки що. Минулий був минулого місяця, цей буде сьогодні, до речі. Так. Ми почали підготовлюватися до нього, шукати виконавців, зробили пост в наших соцмережах про те, що якщо ви виконуєте щось або читаєте вірші, можете приходити. На перший квартирник було не так багато бажаючих, оскільки ще не мало такий популярний знав, захід був. На цей квартирник вже насправді бажаючих дуже багато було. І в нас ще була така стратегія, що ми ходили по вулицях. Є ж музиканти вуличні, так, що співають, ми їх кликали на наш квартирник, приходьте, вони ще своїх друзів приводили, щоб вони подивилися. Насправді формат заходу, він не новий, але в Дніпрі він дуже і дуже популярний. І молодь справді дуже цього хоче, оскільки на квартирник до нас минулого разу прийшло близько 50-60 людей. В нас є попередня реєстрація, але в цілому можуть приходити всі. Вже дзвонили друзям, приходь, тут так прикольно. І так в нас там 50 десь плюс людей назбиралося. Цього разу вже, так? Минулого. Цього разу скільки? Цього разу поки зареєстровано близько 40 людей, угу. Але я думаю, що є потенційно може прийти більше. Під час так от зустрічі, ви сказали, охопили навіть вулиці міста Дніпра. Вуличні музиканти як реагували на це запрошення? І, можливо, були якісь кур'йори, казуси, які відмовлялися? Так, люди відмовлялися деякі, бо не всім, на жаль, наразі зрозуміло, що таке молодіжний центр, що дійсно можна прийти просто в простір безкоштовно чимось зайнятися, реалізувати себе і також провести якесь певне дозвілля. Але інша частина виконавців, вони були дуже раді цій можливості, бо вони хочуть, щоб їх чули, вони хочуть десь виступати, вони хочуть собі аудиторію, тому що наразі як оця планка українських виконавців, вона стає досить високою, і можливо, як
може бути складно набрати собі аудиторію, а наш захід якраз сприяє тому, щоб про молодих виконавців українських дізнавалося більше людей, і вони набрали свою популярність. Так. Пані Марія, що буде представлено на цьому квартирнику, які виступи, яких виконавців, що ви вже знаєте, з тих, що зареєструвались? Так, у нас буде 7 виконавців, 7 виступаючих, так, 4 з яких це люди, що співають пісні, і один з яких виконує свої власні, ні, двоє з яких виконує свої власні пісні. Також у нас буде двоє читців, і один з читців, там просто буде неймовірний насправді виступ, оскільки там буде така, як прям цілий виступ. Будуть люди, які грають на різних музикальних інструментах, буде людина, яка буде читати вірші, як і свої, так і авторські, інших авторів. І також буде дівчина, яка займається напрямком танцю, як контемп, і вона буде ще якісь свої рухи показувати. Це прям буде як... Справжнє шоу, справжній концертний номер, можна сказати, для глядачів. Глядачі там зможуть бути це все споглядати, дивитись? Чи лише обмін це творчими людьми? Глядачі, так, звісно. Загалом до нас приходить така молодь, яка зацікавлена музикою, зацікавлена певною творчістю, особливо українською, підтримує українське. І приходять до нас, дивляться. Також в нас в кінці заходу є можливість спробувати себе на сцені. Відкритий мікрофон 30 хвилин, де глядачі вже можуть вийти на сцену і представити щось своє, або заспівати, або прочитати якийсь вірш, наприклад. Проявити себе в творчості, показати свій талант. Пані Марія, чи складно взагалі таке організовувати, такі формати, і, можливо, з чимось виникали особливі труднощі, які ви долали і дійшли до успіху? Насправді труднощів як таких і не виникало, оскільки в нас є вже певний досвід організації заходів. Ми їх організовували досить багато. За існування Дніпропетровського обласного молодіжного центру, це десь близько півроку, ми були співорганізаторами 60 заходів, десь близько того. Тому в нас вже є досвід, вже набиті шишки. Труднощів як таких не виникало. Ми відразу намагалися передбачити всі проблеми, з якими ми можемо стикнутися, всі ризики, і по максимуму намагалися їх уникати. В нас є певні правила для виконавців. Які? Що... Перерахуйте, можливо, хтось зацікавиться. В нас не можна виконувати російську музику, російською мовою, тільки українське або англійською, і інші зарубіжні мови. Також в нас не можна про політику, не можна, пропаганди не може бути. Також це стосується релігії, дискримінації за гендером, віком, статтю, етнічною приналежністю і так далі. В цілому так, це певно все. А інших як таких обмежень немає, тобто якщо людина виконує українське або там англійською, наприклад, популярна мова іноземна, то вона може до нас спокійно звернутися і виступити. Пані Марія, на вашу думку, чому важливо проводити такі подібні масові заходи у Дніпрі? Насправді вони несуть неабияку користь, оскільки зменшують стрес, вони покращують психоемоційний стан, вони згуртовують. Згуртованість – це дуже класно, оскільки вона несе за собою таку користь, як взаємопідтримку, приналежність до групи, зміцнення соціальних зв'язків. Люди відчувають себе в групі, а зараз це в умовах повномасштабного вторгнення це дуже і дуже важливо відчувати, що ти не один, а що ви всі разом, ви можете один одного підтримати, у вас спільні інтереси, ви можете разом поговорити про музику, ви можете разом послухати музику, послухати вірші. Це на моральний стан це дуже класно впливає. Тому для мене це як перший пріоритет, це моральний стан наразі молоді.
Тому я вважаю цей захід так дуже важливим. Так. А чим ще займається обласний молодіжний центр? Можливо, якісь цікаві проєкти ще реалізовуєте, подальші плани поділитись, заінтригуєте? З найближчого можу поділитися. Завтра в нас буде відбуватися йога-дей. Тобто це також про моральне здоров'я і вже і про фізичне здоров'я, оскільки йога, вона сприяє і як фізичному розвантаженню, так і моральному. Це також про зменшення стресу. Також в нас проходять насправді різні формати заходів, як і культурні. В нас є арт-вечорниці, де молодь може помалювати, послухати про українську культуру, про українське мистецтво, так, і спробувати відтворити це своїми власними руками. Дуже класний захід. Також в нас є клуб пазлів, дуже популярний захід. Насправді для нас це було, певно, трошки здивуванням, що він стане популярним, оскільки в нас була деяка ініціативна група, яка любила збирати пазли, і вони подумали, чому б ні. І так до нас приходило дуже багато людей просто збирати пазли, вони між собою розмовляли. Збирання пазлів, воно ж також заспокоює. Не лише дітям, як виявляється. Ти знаходиш своїх однодумців, що от ще хтось любить збирати пазли. Так, і в нас прям цілими днями так сиділи, пазли збирали, в нас їх дуже багато, тому вибір є. Також у нас з популярних заходів є ігротека, це настільні ігри. Дуже популярний захід, на нього також приходить молодь, пограти в настільні ігри. Дуже багато навичок можна розвинути, як виявилося, завдяки настільним іграм. Це і дрібна моторика рук, це і логічне мислення, аналітичне, це і ораторське мистецтво в деяких іграх також треба застосовувати. Також такий важливий напрямок в плані розвитку молоді. От за вашими спостереженнями, ви зазначили, що вже квартирник не вперше проводиться. Що дає це молоді? Що дає творчим особистостям? Можливо, вони тоді стають на пік популярнішими? Те, що вони стають популярнішими, це та певна правда. І до нас вже починають звертатися, що ми хочемо квартирник, ми хочемо слухати музику. От ми провели перший наш квартирник, і після нього вже почали писати виконавці, які там дізналися вже про нас, що от ми хочемо виступити, ми хочемо, щоб про нас також знали люди. Ми хочемо, там хтось хоче спробувати себе просто на сцені якось проявити. Хтось хоче спробувати новий формат, оце, як ми говорили вже про шоу, яке планується. І також до нас звертаються молодь, нам в коментарях під постом писали, коли наступний квартирник. Цей формат зайшов, і тому ми вирішили вдруге в цьому році організувати, бо спочатку не планували насправді, думали перенести на наступний рік вже, бо не очікували, що цей формат настільки популярний, настільки він буде мати вплив. А в нас в Дніпрі проводяться подібні заходи, але їх не так багато, і тому, певно, наш квартирник набув таку популярність і таке очікування від молоді, що от-от нарешті ми зможемо прийти. Анонсуйте, будь ласка, коли, де, о котрій і хто може долучитись? 22 грудня о 17:00 на Барикадній 2, офіс 4. В нас відбудеться квартирник, долучитися можуть всі охочі, хто любить українську музику, українську культуру, хоче підтримати молодих виконавців та й, можливо, виступити в кінці 30 хвилин на вільному мікрофоні. Так, це вже сьогодні, тому запрошуємо всіх. Так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про квартирник для молоді міста та області, який відбудеться у Дніпрі. В гостях нашої студії була керівниця департаменту операційної діяльності Дніпропетровського обласного молодіжного центру Марія Бушанська. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.